127 житлових будинків, 103 ОСМД та кооперативів з відомствами, 6 дитячих садочків, 5 шкіл та 2 лікарні. Усі ці об'єкти могли залишитися без тепла на тривалий час. Але завдяки швидким і професійним діям бригади харківських теплових мереж і особливо слюсаря Віталія Іщенка та газоелектрозварювальщиків Володимира Скирди і Олега Кофанова дефект ліквідували у зародку. Аварію попередили. Попросили помочь устранить дефект. Люди сидят без тепла, маленькие дети. Надо было ехать, поехали, все, устранили дефект, все нормально, за один день справились. Від терміну усунення і залежить термін відновлення послуги по центральному опаленню. Хлопці, ще раз, молодці, щиро. Дякуємо їм, вони виконали свій обов'язок професійно, вчасно, що дозволило нам упередити великий порив на магістральному трубопроводі діаметром 800. Молоді й талановиті фахівці, які терміново заварили дефект, вже мають 5-6 розряди у своїх спеціальностях. Їм немає 30, а за плечима більше 7 років досвіду. Сьогодні у хлопців робота, як то кажуть, кабінетна. Готують до монтажу нові теплообмінники у приміщенні теплорозподільчої станції. Кажуть, у зварювальники пішли, бо професія сподобалася. Друг поступив на год раніше, позвав мене сварщиком. Я пішов, попробував, мені понравилось. Продолжаем работать. Вообще смотрел, как варят, швы красивые, посмотрел и хотел попробовать, как оно. И вот так получилось, что остался работать. Все эксперименты и тому подобное, ну, вообще получается красиво и нравится. Днями групу ліквідаторів складного дефекту викликали в управління харківських теплових мереж. За дорученням міського голови Ігоря Терехова, генеральний директор Василь Скопенко вручив подяки від мера за оперативне усунення аварійної ситуації на магістральному трубопроводі. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.